Історичний тріумф на чемпіонаті світу. Буковинські каратисти вкотре продемонстрували свої вміння на міжнародній арені, здобувши перемоги серед найкращих. Більше про перемоги чернівецьких спортсменів в сюжеті моєї колеги. Український стяг замайорів на чемпіонаті світу з карате серед кадетів, юніорів та молоді в Італії. На змаганнях, які відбувались 9-13 жовтня, національна збірна посіла 7-е загальнокомандне місце серед 117 країн, здобувши 2 золоті та 3 срібні медалі. 2 з них вибороли буковинські спортсмени. Зокрема, каратистка Марія Гнесь боролась в категорії кадетки до 54 кілограм. Обійшовши в силі найкращих спортсменок, дівчина зійшла на першу сходинку 50. Я посіла перше місце на чемпіонаті світу, який проходив в Італії Джосоло. Я провела 6 поєдинків. Я змагалась з суперницями з Бельгії, Мальти, Франції, Єгипту, Монтенегро та фінальна сутичка з суперницею з Польщі. До фіналу жодній із суперниць не вдалося виграти у Марії бодай бал. Перші поєдинки я вигравала суперниць за їхнім рахунком в 0 балів. Далі в 0-0 я вийшла в поєдинок з француженкою, якій я поступилася за вихід у фінал на другому відборі на чемпіонат світу в Рієзі, Хорватії. Та по рішенню судді я вийшла в півфінал, там, де в сутичці з дівчинкою з Монтенегро я пропустила 3 бали і відігралася так, що рахунок був в мою користь 8-6. Попри те, що це перший чемпіонат світу для юної атлетки, Марія каже, на татамі почувала себе впевнено і відчувала свою перевагу. Ця перемога – це такий поштовх, це віра в майбутнє, що я можу, що кожен може виграти кожного, немає ніяких чемпіонів. Сьогодні ти чемпіон, завтра ти програв, післязавтра ти знову на п'єдесталі. Тренер спортсменки Валерій Чоботар називає це золото вагомим для всієї країни. Я скажу, що це історична перемога для всієї країни, тому що в нас вже 11 років не було золотої медалі, і нам вдалося це зробити. Як мінімум для нас це, знаєте, якийсь психологічний бар'єр, який ми пройшли, тому що у нас були 2 бронзові нагороди в клубі минулого чемпіонату світу. І зараз ми, звісно, дуже сильно хотіли золото забрати. Як капітан дорослої збірної Валерій каже, молодь гідно представлятиме країну і в майбутньому. Мені дуже приємно, що у нас настільки сильне молоде покоління, яке зможе нас замінити і замінити нас одразу медалями, а не просто будуть гарно себе проявляти. Тому, в принципі, ми задоволені взагалі регіоном, тому що наш регіон в цьому році зробив 10 членів національної збірної. Це дуже багато. І ми зробили 2 медалі з нашого регіону. У нас насправді маленький регіон, але дуже потужний. Бронзу зі світових змагань привіз діючий чемпіон Європи Георгій Піцул. Хлопець змагався в категорії молодь до 75 кілограм. До півфіналу каратист впевнено переміг 5 конкурентів. Це був перший чемпіонат світу в моєму житті. Я дуже довго до нього готувався. Ми через дуже багато що пройшли. Ми пройшли тяжкий відбір. В результаті вдалося потрапити у збірну і поїхати на цей чемпіонат. Свою сітку я пройшов, на мою думку, доволі без проблем, доволі легко. Це були хороші спортсмени, але ми, кажу, дуже добре були підготовлені і було відчутно, що мене як українця і як людину, яка до цього теж багато де виступала, вже знають. І, напевно, в суперників була якась така обережність і, може, маленький якийсь страх зі мною виходити. І це відчувалось, і це давало мені впевненості. За крок до фіналу Георгій зійшовся в сутичці зі спортсменом з Туреччини, де поступився балами своєму опоненту. Однак взяв реванш на татамі за бронзову медаль, де виграв від суперника з рахунком 10-1. Насамперед був дуже розстроєний тим, що я дійшов до полуфіналу і там поступився, був за крок до золотого фіналу. Всередині було таке чуть-чуть, напевно, якась пустота емоцій. Не розумів,
чому так. Але потім чуть-чуть попустило і почав просто аналізувати і розмірковувати, чому сталося так, а не так, як я хотів. І вже переналаштувалися, забули за це і виступили добре в неділю на бронзовому фіналі. Тренер Георгія Олександр Сергеєв зазначає, результати спортсмена не варто применшувати. У нас чемпіонати збирають дуже багато людей. Якщо не брати чемпіонат світу, брати якісь там молодіжні прем'єр-ліги, то на турнірі приймають участь 3000 спортсменів в різних вікових категоріях. І дуже шалена конкуренція. Тому, коли ми приїжджаємо на чемпіонат світу, ми розуміємо, що там зібрані найкращі. Тобто всі країни вони проводять певний відбір, де відбирають кращих спортсменів для того, щоб представляти свої країни на чемпіонати світу. Тому ця медаль настільки вагома, настільки важлива і це настільки серйозний результат. Наразі юні переможці вже готуються до нових змагань, аби вкотре прославити нашу державу на спортивній світовій арені. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.